Інтереси дітей, їхні пріоритети, захист та соціальне забезпечення – це ще не усі питання, з якими доводиться зіштовхуватись адвокатові, який займається справами дитячого опікунства. Саме сьогодні ми будемо говорити з Євгенієм Федорцем, адвокатом. І я дуже рада, що саме ви прийшли до нашої студії, бо говорити про дитячі теми і спілкуватися з фахівцями, які розуміються на цій темі, потрібно лише тоді, коли ти, мабуть, розумієш, що це таке? Коли ти розумієш, як це жити з дитиною, як це мати дітей і як взагалі, що потрібно дитині. Я рада, що ви прийшли до нашої студії, пане Євгене. Мені також дуже приємно, що ви мене запросили. Скажіть, будь ласка, з якими питаннями найчастіше звертаються до вас люди з проблемою такою, з питанням опіки чи, можливо, захисту дітей? З якими саме? Дитячі питання на теперішній час є напрочуд актуальними. Найчастіше звертаються люди з аліментними питаннями та щодо визначення місця проживання дитини з одним з батьків. На жаль, статистика по бракорозводним процесам в нас невтішна, більше ніж 50% родин. На жаль, розпадаються, так, і тому, власне, кількість цих справ, на жаль, тільки збільшується, їх актуальність також тільки збільшується. Тобто кожна друга справа така доходить до Верховного суду, на жаль. Так, тобто не можуть знайти порозуміння батьки, і чому такі справи одразу не вирішуються в добровільному такому порядку? Коли вони вирішуються в добровільному порядку, це чудово, і тоді вони, звичайно ж, до суду, до, власне, послуг правової допомоги, до цієї стадії вони просто не доходять. Це дуже чудово, коли ці питання вирішуються батьками спільно, шляхом перемовин, як цього, власне, вимагає і Сімейний кодекс, і закон про захист правди. І здоровий глузд. І здоровий глузд, так. Але специфіка цих справ така, що, напрочуд, часто емоції затьмарюють розум людей, вони не можуть об'єктивно та неупереджено дивитися на цю ситуацію в сили власних амбіцій, в сили якихось особливостей ставлення, міжособистісних відносин, між подружжям. І тому, на жаль, ці справи такі тут гучні, емоційні. І, власне, тому вирішується їх часто саме суд, причому не першої, а навіть другої чи третьої інстанції. А, пане Євгене, якщо так візьмемо вас і вашу практику, то на чиєму боці ви стоїте переважно? Чи є такі питання, от коли, наприклад, жінка все одно мати, вона все одно буде мати перевагу? Чи ні? Чи зараз вже не так? Знаєте, в 2019 році Верховний суд відійшов від такої усталеної до того часу практики, і на теперішній час правові позиції зводяться до того, що все ж таки батьки мають повну рівновагу, тобто рівність прав і законних інтересів у, власне, опікунських питаннях. Тобто, знаєте, на чиєму боці, я от завжди всім клієнтам у сімейних справах починаю спілкування з цитати одного російського письменника, який казав, що кожна щаслива родина щаслива однаково, і кожна нещасна – нещасна по-своєму. Тому в кожному конкретному випадку, в кожній конкретній ситуації потрібно зважати на величезну кількість чинників, величезний обсяг фактичних обставин. Це і ставлення батьків до дитини кожної конкретно, і умови проживання, і відносини між батьками, власне, в присутності дитини, прихильність дитини до одного чи іншого з батьків. Тому, знову ж таки, комфортність та звичність обстановки, в яких проживала, проживає дитина,
та доцільність її зміни, якщо там хтось із батьків ставить таке питання. Угу. А як от дитина може, тобто, як можна дізнатися? Ну, взагалі, це дуже складно з'ясувати, тим більше, коли дитина в таких умовах вже, коли батьки між собою не знайшли спільної мови, то навряд чи дитина буде ось казати все так, як є, наприклад, ну там людині осторонь, яка стоїть, так, чи це буде опікунська рада, чи це, можливо, там адвокат, чи хтось ще. Тобто навряд чи дитина взагалі скаже все так, як є. Ну, для цього законодавчо визначений певний механізм доказування і визначений окремий порядок допиту дітей як у суді, так і в органі опіки та піклування. Насамперед, це 172 стаття Сімейного кодексу, яка призуміє, що якщо дитина досягла віку, з якого вона може вільно висловити свою думку, вона повинна бути почута як судом, так і органом опіки та піклування, який вирішує в нас питання щодо, власне, її опіки над нею, чи то інших питань, які стосуються прав та законних інтересів дитини. З іншого боку, існує відповідний порядок, який передбачає участь в допиті психолога, як під час допиту у суді, так і під час, можливо, якихось процесуальних дій в рамках кримінальних проваджень, де дитина може виступати як потерпіла сторона чи як свідок. І таким чином законодавець забезпечив, ну, принаймні, базовий захист інтересів дитини саме на цьому рівні. З досвіду скажу, що звернення до фахових психологів, як на стадії досудово підготовки справи щодо як визначення місця проживання дитини, так і визначення порядку спілкування з нею, того з батьків, хто проживає окремо, дає позитивний напрочуд результат. Угу. По-перше, розроблений дуже дієвий на теперішній час перелік методик по роботі з дітьми, який дозволяє встановити ступінь розвитку дитини психологічного, здатність дитини надавати правдиві свідчення та дійсну думку дитини щодо питань, які стосуються захисту та прав та законних інтересів. Чи може хтось із батьків чи родина, наприклад, обирати самостійно психолога? Так, це вільне, будь-яка особа може користуватися послугами психолога, і вона є вільна в виборі відповідного конкретного спеціаліста. Висновки психолога, вони як спеціаліста є доказами у цивільному процесі, у кримінальному процесі, відповідно, є джерелом доказів для і джерелом інформації для судового вже експерта під час проведення відповідних судових експертиз. Тобто звернення до психолога, воно не обов'язкове, але вкрай бажане під час провадження таких спорів. Воно дає все ж таки змогу більш неупереджено та ретельно зібрати докази, встановити фактичні обставини. Зараз насправді дуже актуальне питання, от про яке ви вже говорили, це вивіз або виїзд дитини з одним з батьків, наприклад, за кордон, так? І ось тут постає питання, з ким буде потім ваша дитина, чи є дозвіл іншого з батьків на вивіз дитини, так? Що зараз в сучасному законодавстві відбувається, чи так само можна вирішити це питання, як і декілька років тому? Ну, докорінних змін, як я вважаю, в 2018 році в нас зазнав і Сімейний кодекс зазначеного питання, і відповідний порядок про перетин державного кордону України громадянами України, який затверджений постановою Кабінету міністрів. І на теперішній час законодавець пов'язує можливість здійснення перетину державного кордону з певною кількістю фактичних обставин. Новелою було
залежність можливості вивозу, виїзду дитини в супроводі одного з батьків з такої фактичної обставини, як наявність заборгованості зі сплати аліментів. Тобто на теперішній час, якщо один з батьків, з ким проживає дитина, надає поряд з проїзним документом на дитину ще й довідку від державного виконавця або від приватного виконавця, що в іншого з батьків існує заборгованість зі сплати аліментів більше, ніж за 4 календарні місяці, до одного місяця, на термін до одного місяця, можна виїжджати з дитиною без згоди іншого з батьків. Також новелою на теперішній час, яка діє, яка чудово себе зарекомендувала, це є також можливість виїзду дитини в супроводі одного з батьків після вирішення судом або органом опіки та піклування питання про визначення місця проживання дитини з тим чи іншим з батьків. Тобто у разі наявності такого рішення, як рішення суду, чи то рішення органу опіки та піклування, також можливо здійснити виїзд за межі України, але за однієї умови. Якщо є таке обтяження на іншому з батьків, тобто якщо він чинить перешкоди у спілкуванні з дитиною іншому з батьків, хто проживає окремо, і рішенням суду чи рішенням органу опіки та піклування визначений порядок його участі у спілкуванні з дитиною шляхом надання йому відповідного графіку цих зустрічей. У цьому разі той з батьків, з ким проживає дитина, повинен письмово, шляхом направлення рекомендованого листа з повідомленням на адресу іншого батька без батьків, повідомити про виїзд за межі України. І без згоди цього з батьків, хто проживає окремо, лише шляхом звернення до суду і з відповідним позовом. Раніше була практика, пов'язана з подачею до суду позову про надання дозволу на виїзд без згоди іншого з батьків. Вона, ну, ця норма існує і зараз, але вона напрочуд не діяла. Чому? Тому що провадження у судах у нас певною мірою тривале. Якщо ми на початку поїхати, нашої розмови, ми казали, що ці справи пов'язані з таким емоційним забарвленням дуже великим, так? І відповідно інший з батьків там хто не надає згоду. Напрочуд часто вдається до таких засобів, як процесуальні диверсії. Тобто шляхом затягування розгляду зазначеної справи, що і так не швидко в судах у нас відбувається, створюється ситуація, коли від подання позовної заяви до набрання рішенням суду законної сили минає кілька років. Ну і все, вже й не треба все, їхати тобто, тоді дитині, і, ну насправді. Так, восени 2019 року у нас Верховний суд створив, знову ж таки, такий прецедент цікавий. Було рішення про відмову у наданні дозволу матері на виїзд з дитиною на відпочинок до Португалії, в зв'язку з тим, що вона не надала підтверджень того, що дитина буде там знаходитись за певною адресою, тобто умов її проживання протягом відпочинку, і не надала доказів того, що дитина повернеться до України. Тобто, ну, принаймні, авіаквитків. Знову ж таки, тобто, з урахуванням того факту, що провадження у справі в суді першої апеляційної інстанції тривало в цій справі, здається мені, більше, ніж півтора року. Тобто, можливість надання цих квітків і підтвердження, ну, тобто, життя триває, може змінитися, як умови думаєте? Проживання. Так, там, пане якісь... Гене, чому так все затягується, все так довго, чому не вирішується одразу? Ну, це взагалі можна пошвидшити? Ну, з одного боку, ці справи, пов'язані з сімейними правовідносинами, воно розглядається в порядку загального позовного провадження.
З питання надання дозволу, в тому числі на виїзд за межі України, є необхідною участь органу опіки та піклування на боці дитини і від надання відповідного висновку органу опіки та піклування щодо доцільності чи недоцільності, як визначення місця проживання дітей, так і визначення порядку участі одного з батьків у вихованні тощо. З одного боку, держава таким чином захищає інтереси дитини шляхом залучення до розгляду зазначених категорій справ органу опіки та піклування. З іншого боку, це призводить певною мірою до затягування розгляду зазначених питань в суді. Ну, на жаль, у нас таке процесуальне законодавство і в таких реаліях нам доводиться. Як ви думаєте, це поки що так? Можливо, в майбутньому все зміниться, і можна ж залучати, наприклад, фахівців, таких як психологи. От ви казали, що дуже непогано показали себе психологи так у цих справах, у ситуаціях, коли вони одразу можуть зрозуміти, що з дитиною відбувається, на якій стадії зараз сім'я знаходиться, наскільки вони конфліктують між собою. Тобто всі оці питання можна вирішити набагато швидше, ніж ось таке затягування процесу усім опікунською радою, там так, якщо це буде довго, не знаю, якщо це півтора роки, наприклад, так, а хотіли поїхати на відпочинок. Це от, зовсім не межа, півтора роки, тобто можливо менше, і довше. Так, можливо, ми, і довше. Ми говоримо зараз відправна точка, так, це там півтора роки, це дуже і так багато. Ну, знаєте, я не бачу тенденції для якихось змін на краще в цьому питанні. Навпаки, в нас, якщо дивитись ретроспективно на цю ситуацію, то швидкість вирішення питання цього, вона тільки зменшується. Знову ж таки, в зв'язку з тим, що от ці справи, вони дедалі більше набувають, в тому числі, і суспільного розголосу, резонансу якогось, і взагалі такого емоційного більше забарвлення в умовах того, що люди, ну, не вірять, не довіряють як авторитету органу місцевого самоврядування, органу опіки та піклування, так і органам судової влади, на жаль, тобто кожне це рішення проходить, майже кожне, проходить апеляційну перевірку, касаційну перевірку. Тобто про що це свідчить? Про те, що сторони не можуть знайти порозуміння і вони не сприймають суд як належного арбітру, не поважають це рішення, тобто вважають, що воно незаконне, і тому ініціюють апеляційне, касаційне провадження. І продовжують так, сваритися, жаль, лише на іншому рівні. Продовжують сваритися лише на іншому рівні, на жаль. І певною мірою, ну, в будь-якому випадку, все одно сторонам доводиться на якійсь стадії сідати за стіл переговорів і знаходити якусь спільну мову щодо, ну, цих питань. Пане Євгене, а які можуть бути ваші поради? От я насправді бачу, що багато таких питань, багато різних проблем, пов'язаних з захистом дитини, з захистом її інтересів. І хочеться, щоб дитині було краще. Звичайно ж, кожен з батьків теж думає, що з ним буде краще, так? Чи він хоче, можливо, перешкоду зробити, щоб насолити другій своїй половинці. Ну, не знаю, багато є різних аспектів, моментів, так, які потім виявляються, але вони всі шкодять дитині. І, звичайно, про що можна говорити? Якщо люди одразу не знайшли спільну мову, то вони і надалі можуть не знайти її, так? Але ж хочеться, щоб люди все ж домовилися, щоб вони розуміли, що їхня дитина, вона залежить тільки від них, від того, що відбувається в їхній родині. Ну, універсальної якоїсь поради не може бути з огляду на те, що це сугубо індивідуальні якісь сімейні правовідносини. Але єдине, що можна, і що я раджу усім клієнтам, які звертаються про правову допомогу у сімейних справах, це виходити в своїй поведінці саме з пріоритету інтересів дитини. Так. Тобто інколи люди не можуть пережити якісь там особисті образи, особисті неприязні відносини, що можуть скластися між сторонами у справі. І виходять з своїх процесуальних поведінців саме з таких невідповідних інтересам дитини, власне, засад. Ну, так, тобто так, самостверджується шляхом от таких там вчинення, в тому числі і от процесуальних диверсій. Ще якусь, ну,
некрасиву, скажімо так, з людської точки зору поведінку вдаються, на жаль. Будемо тобто, єдина універсальна порада – це все ж таки дивитися на ситуацію через призму інтересів саме дитини. Будемо сподіватися, що ті люди, які посварилися, вони все ж будуть думати про своїх дітей в першу чергу. Дуже дякую вам, пане Євгене, що дякую, ви прийшли до нашої студії і ми почали говорити на цю тему. Вона, звичайно, величезна. І тут дізнатися про все дуже важко за 17 хвилин. Але я дуже рада, що ми сьогодні змогли дізнатися, які останнім часом відбулися зміни і на що нам треба орієнтуватися і як нам діяти у тих чи інших найважливіших на сьогоднішній день питаннях, які стосуються захисту дитини. Тому дуже вам дякую. Приходьте до нас ще, ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.